Мер захопленого Енергодара залишив місто. Дмитро Орлов виїхав до Запоріжжя через тиск російських окупантів. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. І хоча рашисти намагаються примусово змінити місцеву владу в Енергодарі, Дмитро Орлов буде ухвалювати важливі рішення та вести організаційні процеси дистанційно. За словами самого ж Орлова, ситуація в місті напружена. Російські окупанти з кожним днем посилюють тиск на керівників комунальних підприємств і на директорів шкіл